Мешканці цього будинку скаржаться на жахливі умови проживання. Після дощу тут наскрізь протікає дах. До речі, ця двоповерхівка є архітектурною пам'яткою Запоріжжя. Це одна із найстаріших споруд сучасного Запоріжжя, відома як прибутковий будинок Олександра Мінаєва. Звели його ще у 1908 році. Нині пам'ятник архітектури – житловий будинок. Але його зовнішній вигляд і нинішній стан залишають бажати кращого. Лідія проживає тут вже понад 40 років. Говорить, мешканці давно скаржились на аварійний стан будівлі. Дом, він на дві половини лопнув, трещина пополам, і він лопнув. І вже нам було, дом вважався аварійним, уже з якого року? З 80-го. 80-го року дом вважався ветхим аварійним. 85% износу. Одна з головних проблем будинку – жахливий стан покрівлі. Вона дуже стара. Лідія розповідає, що після дощу знаходитись у квартирі неможливо. Вода тече зі стелі по стінах. Криша сорвата, дощ іде, тече по стінам. Все, ну, це страшно, я вам представити навіть. Та ця проблема виникла не тільки у Лідії. Марія Пономаренко – мама маленької дитини. Жінка говорить, їхню квартиру вже тричі заливало дощем. Від холоду і вологості вона та її донька захворіли. Після зливи найбільше постраждала одна з кімнат. На стелі з'явилися тріщини, почали відклеюватися шпалери. Марія боїться, що незабаром може з'явитися і плісня, якщо ситуацію терміново не виправлять. Ну, вот это результат трижды затопления нашей квартиры. Зала – это самое ужасное место. Числа я конкретно не помню, но в сентябре, в начале сентября и в конце, да, 22-23 сентября, вся вот эта стена мокрая, сырая, потеки еще видны, там внутри царило, ну, полностью, наверное, лет за пять оно не просохнет до конца. Ну, в принципе, сейчас дышим сыростью, живем мокром, все приболели, я насморк, малая приболела. Ну и так во всех комнатах, во всех четырех углах. В кухне, в спальне, в общей кухне. Везде можно наблюдать. Усі негаразди, на які скаржаться мешканці пам'ятника архітектури, не перерахувати. Це проблеми із каналізацією, із опаленням. Та ще одна неприємність у будинку – відсутність світла. Найчастіше його вимикають у вихідні. Систематически, особенно под выходной, нам мучение еще добавляет отсутствие света. Пропадает свет, а пропадает свет, не могут электрики то, что сделали, хотели лишь подвести кабель, чтобы уже собрать, так сказать, весь дом подключить. На чердаке украли 45 метров кабеля. Ну, если еще и света нету, плюс к тому, что дождь заливает и батареи нету, как жить? Протягом декількох років жителі будинку по вулиці Олександрівській зверталися до комунальних служб та профільних департаментів. Щоб якомога скоріше вирішити всі проблеми, навіть писали листа до Києва. Через деякий час їх таки почули. Влітку почався капітальний ремонт. Але у людей і зараз виникає з цього приводу питання. Багато сумнівів щодо якості ремонту. С апреля месяца начали, так сказать, якобы подготовку вести на предмет капитального ремонта. В июне месяце начался. Интенсивно. Не скажу, что мы обрадовались, что без выселения нам объяснили, что вместе с нами мы будем переносить этот ремонт. Мы согласились, мы понимали, что это ремонт. Но, извините меня, 4 месяца безумного, в кавычках, ремонта, который происходит сейчас, не выдержит, по-моему, никто. На проведення капітального ремонту з міського бюджету виділили майже 9 мільйонів гривень. Виконує роботу одна з підрядних організацій Запоріжжя. На ці гроші відремонтують покрівлю, замінять старі вікна на енергозберігаючі, відновлять електропостачання. Роботи планують завершити орієнтовно в середині грудня. А ось відновлювати фасад, напевно, почнуть вже у наступному році. Скорее всего, на следующий год перейдет фасад, так как может технология, погода не дать именно по технологии это выполнить. И благоустройство, именно внутридворовое и вокруг здания. Підрядники обіцяють, що у жовтні повністю відремонтують і дах будинку. Його вже утеплили. Незабаром покриють новою якісною черепицею. В июле месяце ее начали делать, но так как совместно был проект, и есть он. Ну, возникли кое-какие трудности о замене, как говорится, пока не вскроешь, не увидишь этого всего.
утепление перекрытия уже сделано 100% по всей, а сама кровля вот делается, ну, я думаю, до конца этой недели уже половина крыши будет закончена, именно накрыта черепицей. И дальше продолжаем. Задача руководством поставлена до конца октября кровлю закончить. Голова Олександрівської райадміністрації визнає, ремонт дійсно трохи затримується, але це не критично. Із чотирьох аварійних квартир там оселені жильці йдуть роботи, укріпляються прийоми, арки, устраняється аварійна ситуація. Тобто роботи ведуться. Тобто від графіка є відставання, але я думаю, підрядчик догонить і по плану 2018 року закінчить ремонт цього дому. Всього в Олександрівському районі заплановано капітально відремонтувати 205 будівель. Цього року повністю завершити роботу вдалося на 128 об'єктах. Це криші, сіті, це системи пожароотведення, це готовка к зимі, тобто система отоплення. 79 об'єктів ще не приступали, готова тендерна документація. Тобто, ну, в повному об'ємі, ну, я можу сказати, що не будуть всі виконані, але процентів 85-90 капітальних ремонтів буде закінчено в Олександрівському районі. А у будинках, де цьогоріч не встигли провести капремонт, виконають його вже у 2018 році.